засічено. Ні, то гриби. Ми з вами зараз знаходимося на території найбільш ймовірного місця розміщення Дубищенського Веденського монастиря, який після переходу в унію отримує ім'я Святого Спаса. Появу Дубищенського монастиря пов'язують із 1322 роком із грамотою князя Любарта, якою він надає маєтності в околицях села Дубище, власне, цьому Дубищенському монастирю. Нам вдалося виявити поки що на даний момент господарський комплекс. Зараз ми знаходимося в одній із господарських споруд. Загалом це вже друга господарська споруда, яку нам вдалося виявити. Проте по стратиграфії можемо говорити, що таких господарських споруд кілька. Імовірно, що це дійсно був якийсь опалювальний пристрій, можливо, горн. Мало ймовірно, можливо, це була і піч. Наприклад, отам от в припічку були виявлені, ну, речі, які були так покладені на зберігання, так би мовити. Це наральники, окуття лопати, ми їх пізніше побачимо. Ну і так само там була виявлена і монета Казиміра Ягеллончика, що чітко датує даний комплекс другою половиною 15 століття. Серед виявлених речей, зокрема, комплекс монет, зокрема, динаї Казиміра Ягеллончика, динаї Вітовта. Були також виявлений фрагмент хрестика лов'янистої бронзи, фрагменти поясного набору, ну і значний керамічний комплекс. Серед речей, які можуть вказувати на культову споруду, зокрема, знайдена і підложна плитка. Плитка, якою вкладалася підлога, такі речі дуже рідко використовувалися в житлових приміщеннях. Взагалі на талери Єфімчі називаються. Ось такі самі монети. Це якась сама дорога монета, динарій Вітовта. І вони з надкарбуванням, що цікаво. 1604-8 рік, якийсь з цих років. Сигізмунд III Ваза. Ну, оце от Казиміра Ягеллона. Тут чітко видно корона цього динарія. Щодо самої кераміки, хочу вам сказати, що коли вона робилась на гончарному кругу, її знімали з нього за допомогою нитки. І якраз сліди нитки ми можемо бачити на усіх цих фактично горщиках. Вони чітко читаються. І ще на одному горщику у нас є клеймо. Це, якби ми можемо говорити, про захист середньовічних авторських прав. Вже на той час навіть майстри таврували, скажімо так, свою кераміку, що було відомо, що це саме їхня, саме їхній вир. Може, так, може, Елто навіть. Хай бо ми кирилицею.